трішки про Twenties часто. Що важливо для цього руху? Це постійні перехрещування носків і п'яток. Та Twenties, чому Twenties, бо цей різновид Чарльстону був популярний саме у 20-х, у 20-20 століття. Як він виглядає? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Може бути трішки ширше. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, три, п'ять, шість, сім. З кожним кроком п'яте перехрещується. Зробимо це ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як це можна тренувати? По-перше, спробуйте просто стояти на місці, чергуючи носки і п'ятки. Вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І потім в якийсь момент спробуйте зробити так, аби одна з ніг рухалась вперед-назад. Потім поміняйте ноги. Вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. Ну, а найкращий варіант – чергуйте обидві праву і ліву. Раз, два, три, ліва-назад. Право, вперед, ліва-назад. І на цьому бейсику можна